Вітаю, четверг, 22 травня, 19:00, а це означає, що час дивитися новини на телеканалі Віта. Тож, яким нам запам'ятався день сьогоднішній, знають наші репортери. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Сучасному студенту – сучасна освіта. Міни і гранати – руками не чіпати. Міністерські авто – торг доречний. Вступну кампанію до вишів перенесли. Документи у абітурієнтів прийматимуть з 11 липня по 7 серпня. Міносвіти зробило це для випускників з Луганської і Донецької областей, аби вони мали час безперешкодно оформити необхідний перелік. Допоможе їм і система електронного вступу. Також для абітурієнтів зі східних областей передбачили додаткову сесію ЗНО. Детальну інформацію про внесені зміни можна отримати за телефоном гарячої лінії Українського центру оцінювання якості освіти. Як готувати сучасного спеціаліста? Це одвічна тема міжнародної конференції педагогів, яку з 92-го року проводять у Вінницькому педагогічному університеті. Сюди з'їжджаються вчені з усієї України. Більшість закордонних гостей до участі долучаються по скайпу, обговорюють теорію та методики того, як допомогти студенту 21-го століття гризти граніт сучасної науки та й самим не пасти задніх у IT-просторі. Відповіді шукала і наша Ольга Сольвар. До сучасного студента потрібен сучасний підхід. Його освітяни України шукають ось уже 22-й рік. Приїздять до Вінницького педуніверситету та радяться. І понині головна тема таких дискусій – як на практиці ефективно використовувати комп'ютерні технології у навчальному процесі. У педагогічному, наприклад, уже 2 роки, як ведуть уроки по скайпу. Сьогодні лекції в нашому університеті читають найкращі професори Америки, європейських університетів в режимі онлайн. І цей матеріал зараховується як виконання навчального навантаження. Сам студент, маючи доступ до інтернету, може знайти той матеріал, який більше навіть накопати, ніж сам викладач. А викладач повинен перейти на іншу сходинку. Він повинен не бути тільки носієм знань, а він повинен коментувати. А от як саме це робити, і ламають голову викладачі. Одностайні в одному. Головне – іти в ногу із часом та говорити із учнями їхньою мовою. Школа в широкому розумінні, від дитячого садка до університетської освіти, має бути цікавою для людей. Це може тільки тоді, коли сучасний педагогічний процес, його основні учасники, куди входять і самі студенти чи учні, і безумовно професорсько-викладацький склад, і ті люди, які забезпечують організацію освіти, вони є сучасними. Втім, Валерій Биков переконаний, не усе залежить від технологій та досягнень науки. Він чітко відокремлює поняття освіченості та життєвої мудрості. Запорука гідного результату в процесі навчання – то в першу чергу взаємоповага між студентом та його наставником. Тут треба користуватися підходами великої толерантності, вважати, що кожна людина, незважаючи на соціальну щеблю, на якому вона знаходиться в даний момент, вона має бути поважаєма. Це має бути гідний підход. Це треба постійно бачити в цій людині свого, скажімо, співтовариша, людину, з якою ви разом розв'язуєте педагогічну задачу. Підопічні вчених теж не проти діалогу. Кажуть, бути студентом сьогодні нелегко, але як спільну мову з викладачем вдається знайти, то й наука в задоволення. Зміниться від преподавателя, залежить, як буде знати студент предмет. Перший, я думаю, аспект – це кваліфікація його, знає ли чи не знає той предмет, потім манера його преподавання. Як він взаємодіє з студентами, як він намагається якось взбодрити аудиторію. А це 50 на 50, тому що якщо в тебе тільки є сумлінність, а викладач не може подати матеріал, не може знайти зв'язок з тобою, все-таки 100% успіху не можна добитися. І з іншої сторони, якщо викладач викладається на 100%, а ти нічого для цього не робиш, і теж успіху не доб'єшся ніяк. В нашому університеті з цим доволі таки просто, особливо якщо молоді викладачі, вони швидше йдуть на зустріч до студента, ніж більш вікові викладачі. А чому так, як ви думаєте? Напевно, в них якісь стереотипи вікових викладачів, те, що там, я не знаю, можливо, вони раніше так навчались і так до цього звикли. Молоді викладачі, вони розуміють, вони недавно були студентами, вони розуміють всі складності спілкування студента та викладача, через те, можливо, вони якось краще йдуть на зустріч.
Що стосується використання IT-технологій під час навчання в вітчизняній вищій школі, ще є куди рости. Про це, не змовляючись, говорять і студенти, і викладачі. Щоправда, без кардинальних змін в освітній системі та фінансової підтримки цей шлях буде довгим. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Не чіпай, зірветься. Про смертельну загрозу, що приховують боєприпаси часів Великої Вітчизняної, рятувальники попереджають без зупину. Здебільшого, натрапивши на них, люди викликають саперів. Та бути обачними і розсудливими надзвичайники вирішили навчити і молодь. Донедавна проводили лекції безпеки в школах, тепер навідались до педагогічного університету. Як сприйняли студенти їхні застереження, знає Ірина Дідух. Протипіхотні, мінометні, протитанкові міни та снаряди часів Великої Вітчизняної війни. З таким арсеналом приїхали рятувальники до Вінницького педуніверситету. Щоправда, боєприпаси навчальні, посібники для лекцій безпеки. Зазвичай їх проводять для школярів. Але цього року надзвичайники вирішили і студентам відбити охоту чіпати руками небезпечні знахідки. Я їх раніше бачив лише в музеях, так і то ще в шкільному віці. Вони мене так сильно не цікавили, як коли був зміст програми, і зміст якраз показують і вживу, і на відео, то воно якось більш мені зрозуміліше. На відміну від школярів, студентів не жаліли. Демонстрували відео з реальними наслідками вибухів мін та снарядів. Це саме той випадок, кажуть рятувальники, коли потрібно вчитись на чужих помилках. МС-4, яких достатньо просто наклонити, взяти в руки, пройти рядом, стукнути ногою поряд, і він вже він виконує свою роботу. На лекцію безпеки прийшло 100 студентів. Побачене їх зачепило. Аж до ідеї побувати на саперському полігоні. Це досить актуально в теперішніх умовах сучасних України. Також, я думаю, що було б корисно і цікаво, так як ми бачили на відео, запропонувати студентам такі виїзні якісь заходи на полігоні, щоб ми це бачили не тільки на відео, а, власне, і своїми, ну, ділилися враженнями і бачили це наживо. Над пропозицією рятувальники обіцяли подумати. Що ж до небезпечних знахідок, зазначили, цьогоріч вже знищили майже 400 боєприпасів. Але менше їх не стає. Земля весь час повертає людям смертельні скарби минулої війни. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Це тільки частина інформації, якою ми хотіли з вами поділитися. Далі буде про таке. Гаражі в одностроях. Бджоли – не тільки корисний мед. Вінничани знову мають талант. Машини від Кабміну. Розпродаж службових міністерських авто влаштовують 6 червня у Києві. З молотка піде 73 машини. Стартова ціна на аукціоні коливатиметься від 28 тисяч гривень до майже мільйона. Серед лотів є і унікальні. Лімузин ЗІЛ-114 71-го року випуску. Таких моделей вищого представницького класу випустили всього 113. Початкова ціна на раритетне авто – 690 тисяч гривень. Взяти участь в аукціоні зможуть всі бажаючі. Потрібно лише заплатити реєстраційний внесок 17 гривень і в разі покупки віддати біржі 5% від остаточної ціни лоту. Від розпродажу міністерської стайні планують отримати щонайменше 20 мільйонів гривень. Сірий колір. До 15 вересня городяни повинні перефарбувати металеві гаражі. Ідею ввести для цих конструкцій кольоровий стандарт ініціювали в архітектурно-будівельному сервісі. Роботи власники гаражів мають профінансувати самі. Тих, хто вимоги не дотримаються, обіцяють не штрафувати. Але при цьому домогтися свого. Як, знає Тетяна Урлова. Вінницькі гаражі одягнуть в однострої. В мерії вирішили, вони повинні бути сірими. Тих, хто у відведений термін не вкладеться, обіцяють не штрафувати. Однак згодом розпорядження все ж доведеться виконати. Просто ми таких людей вже з ними договори не будемо заключати, будуть вони їх просто демонтовувати. Це по договору прописано. І я не вважаю, що тут якась така є, знаєте, хтось вимагає щось аж так зверху. Просто підтримувати, тим більше по договору зобов'язані підтримувати конструкцію в належному стані. Фарбувати доведеться усі металеві гаражі, що знаходяться на комунальній землі. Тих, що в кооперативах та на приватних територіях, нововведення не стосується, як і цегляних будинків для автівок. Але ідея запровадження кольорового стандарту подобається не всім.
А что вы так говорите? А фасад, что здание ни одного цвета, заборы ни одного цвета. Мне тоже пришла такая бумага. Что гаражи разные? Написано как в бумаге? Что частные гаражи не красятся. Те, что приватизированы уже. А красятся только временные вот эти вот. А почему так? Ну что так? Значит... Я в прошлом году покрасил гараж. Городяни кажуть, пропозиція не на часі, адже фарбувати доведеться власним коштом, а це від 200 до 5000 гривень. Знаєте, така от велика таблиця, і де кожна фарба має свій номер. Така ж сама ситуація, це просто номер фарби. Ми не ставимо питання, там, що має бути там власник, що має бути там фарба такої торгової марки чи іншої. Немає взагалі ніяких проблем. Тобто це є просто номер кольору. Однокольорові гаражі додадуть місту естетичного вигляду. Так вважають прихильники ідеї, однак нарікають на доволі короткі терміни. Проблема була єдина в тому, що це було перед весняними святами. І знайти фарбу певного номеру було дуже важко, так як всі кошти йдуть на святкування. А термін був дуже маленький, всього лиш місяць. До 1 травня треба було це зробити встигнути. В архітектурно-будівельному сервісі кажуть, сірими гаражі повинні стати до 15 вересня. Пофарбувати мають порядка 5500 металевих конструкцій. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Антимонопольний комітет змусить власників автозаправок зменшити ціни на пальне. За результатами перевірок їх знову підозрюють у картельній змові. Найбільші постачальники пального в Україні з лютого почали одночасно піднімати ціни на бензин, аргументуючи це девальвацією гривні. При цьому зниження у другій половині квітня вартості долара не призвело до появи адекватних цінників на заправках. Тоді антимонопольний комітет надав фірмам рекомендації переглянути вартості пального. На сьогодні це зробила лише частина заправок і встановила ціни в межах 14 гривень 70 копійок за літру 95-го. Інші продовжують продавати його на гривню, півтори дорожче. Тож в центральному офісі доручили своїм територіальним відділенням провести чергову перевірку. Комусь мед, а комусь бджолине жало. Сусіди конфліктують через пасіку. Між їхніми домівками невисокий паркан, тож медоноси перетворили і садок родини Ніколіків на свою територію. А у них маленькі діти. Ми вирішили з'ясувати, чи можна домовитись з сусідами та бджолами. Дивіться далі. Сварка через пасіку у сусідів триває рік. Відтоді, як в родині Николюків з'явились малі діти. Подружжя жаліється, пасіка надто близько від їхнього подвір'я. Бджоли кусали не раз. Поставили прям настільки близько, що невозможно ні з дитиною погуляти, невозможно знаходитися в дворі. Ось ці бджоли, які зараз літають, вони дуже шкодять, тому що фактично я виходжу і тільки те роблю, що відганяю бджіл від дитини. Ніколіки кажуть, звертались і вуличком, і в міську раду, усі лише знижують плечима. Посилаючись на закон України про бджільництво, ми говоримо про те, що межі встановлення вуликів від паркану або ж від інших споруд, або ж меж територій не зазначено. За законом, пасіка має бути подалі від лінії електропередач, аеродромів, кладовищ. А ось на якій відстані від сусідів – жодної букви. Спілку бджолярів особисто я дзвонила. Я говорила з їхнім керівником, вони кажуть, ви вже звертались. Я кажу, я не зверталась, можливо, сусіди звертались. Мені відповіли, що норми є, але немає контролюючого органу, який займається, який тримає на контролі це все. Тобто, фактично, це покладено на добросовісність людей. Саме на добросовісність і сподівалась родина, коли намагалась домовитися з кривдниками. Один раз вони казали нам, що вони вивезуть їх, але вони сказали осінню, що вивезуть, але осінню додали ще один вулик. І від того зараз вже 5 вуликів, із них 2 двійних вулика, дуже багато пчол, вони раяться. У нас цвіте тут все, коли, то невозможно зайти в сад. Балкона в нас немає, і вішати більйо нам тільки приходиться в саду. То така ситуація, що... Не знаємо, що робити от в такій ситуації. Що робити, знає Олександр Мішагін. Чоловік давно тримає пасіку і з сусідами жодних проблем. Щоб сусіди не жалувались, це необхідний мінімум 2-метровий забор. Це мінімум. Тобто, якщо у вас є забор, він відповідає нормі, стандартні, будь ласка, вам ніхто не має говорити нічого такого противного. В дальнейшем, використовувати породи пчол не агресивні. Це теж такий момент, але його мало хто знає. А ще, розповідає бджоляр, поряд із комахами слід дотримуватись певних правил поведінки і в жодному разі не тхнути алкоголем.
И обязательное условие – это нужно по пасеке или в присутствии вблизи пчел абсолютно спокойно, плавно двигаться. Потому что гармонические движения, вы синхронно сливаетесь с пчелами, и они просто вас стараются не заметить. Даже если вы походили по пасеке, вас ничто и никто не ужалил, вы себя чувствуете комфортно, для того, чтобы ощутить это чувство, когда вас ужалила пчела, я могу продемонстрировать на примере нашего телеведущего. Вот смотрите. Все. Пчелку забираем. В древнем Риме говорили, да ужалит тебя пчела. Тем самым подтверждая, что желаем вам здоровья, крепкого духа и хорошего настроения. Знає Олександр і те, як відновити мир між сусідами, радить поговорити без претензій, а краще зустрітись за діжечкою меду та разом попити трав'яного чаю. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Олександр Малий, телеканал «Віта». Вінницькі акробатки їдуть на шоу «Україна має талант». У суботу півфінал. Зараз тріо дівчат завзято готуються до виступу. Тренуються 6 разів на тиждень, щонайменше по 4 години. Найменший з акробаток – 12 років. Ми одним із перших бачили композицію, з якої спортсменки хочуть потрапити у фінал. Стажа Бавзаріва, що в перекладі «Зірки над Бугом», так назвали свою групу вінницькі акробатки. Дівчата, що 3 років займаються цим видом спорту, кажуть, потрапити на шоу «Україна має талант» – їхня спільна заповітна мрія. Запрошення ж на телепроект отримали несподівано. Самі судді зателефонували їхньому тренеру. Наверное, где-то были просмотрены наши соревнования украинские. И вот девочки понравились, потому что конкретно было это сказано фамилии и конкретно даже в какой форме они должны приехать на кастинг. За тиждень до дзвінка з Києва 12-річна Олександра Кудельська тільки-но зняла гіпс з руки, але від виступу не відмовилась. Зізнається, дуже захотілося показати, що вміємо. Тим паче, що вона в групі найменша і найголовніша. Якість виступу напряму залежить від її вправності. Техніка виконання композиції, з якою тріо планує потрапити у фінал талант-шоу, важка. Трюки, що виконують дівчата, іноді не під силу більш досвідченим спортсменам. Здесь сложно, что дети не приземляются на пол, работают постоянно в воздухе, вращают двойные сальты. Для такого возраста это сложно, очень программа, даже как для спортсменов. Аби досягти мрії, дівчата днями пропадають у спортзалі, відточують кожен рух. Ми тренуємося в залі не менше 4 часов, 6 разів в неділю. Це тяжело? Ну, іноді буває тяжело. Свій номер дівчата не називали ніяк. Втім, певні, що хочуть сказати, глядачі зрозуміють. Цей номер о двох різних возрастах. І цей номер о жінській красоті, о душевності. Ми тут повинні бути дуже такими... Ну, цей номер про волшебство, такими сказочними, ми жінські. У нас... Будут распущены волосы, когда мы будем делать номер. То есть это, ну, как бы, что не преимущественно для акробатов. И нас увидят уже совсем с другой стороны. Сейчас мы уже готовы выступать, мы уже все хорошо отработали. Надеемся, что вся Украина нас поддержит, и мы все-таки пройдем в финал. Нічані, голосуйте в нас в эту суботу. На телеканалі СТБ «Україна має талант» в 7 часов. Отправляйте смс текстом 05 на номер 7766. Коллектив «Стався Бавзаріва». Літнього Миколу-чудотворця вшанували сьогодні православні християни. Святого вважають покровителем мандрівників і мореплавців, а ще землеробів. Вдавнину казали, як на Миколи дощ, буде гарною озимина. І ще одна з прикмет цього дня – обов'язково тепла і сонячна погода. А якою видасться п'ятниця, синоптики вже спрогнозували. 23 травня у Вінниці мінливо-хмарно, вночі без опадів, в день – місцями дощ. Температура вночі плюс 10, плюс 15. В день стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 23, плюс 28.